Ми насправді заснували ініціативу, не партію, а ініціативу «Воля» ще до Євромайдану. І після вже перемоги Революції Гідності постало запитання, що далі. Ми були впевнені, що у нас немає іншого виходу, ніж привести успішних, розумних, принципових людей в політику. Тоді до мене прийшла Ганна Гопко і сказала, я от хочу тобі представити Юрія Дерев'янка. Ми з ним співпрацювали під час Євромайдану, він допомагав громадському сектору Євромайдану. І в нього є партія, яка так само випадково називається теж «Воля». Можливо, ви разом будете робити. Ми, звісно, поговорили, начебто при спілкуванні нормальна людина, хороші рекомендації. Тоді ми об'єдналися в партію «Воля», ініціатива «Воля» і партія «Воля», яка була у Дерев'янка. І Порошенко оголосив дострокові вибори, ми почали обговорювати, як і з ким на них йти. І тут всередині «Волі» почалися дуже дивні ініціативи Юрія Дерев'янка і Ольги Галабали, які входили в раду партії керівну. Від цих ініціатив ми бачили тільки нечесну, таку інтриганську політику по відношенню до людей, з якими ми щойно ухвалили рішення про об'єднання. Ми зібрали тоді з'їзд «Волі», і тут з'ясувалося, що ці інтриги і проблеми, вони були не випадковими, а це заздалегідь була підготовлена операція з розвалу нової політичної сили, яка тоді могла виникнути. Бо люди, які реально засновували організацію, на цьому з'їзді були представлені як гості, а юрист, це був Юрин помічник, показував, що реєстр членів зовсім інакший, от у нас печатка, от у нас зовсім інше прізвище, яким можуть мати право голосу. Я просто сказав, що я виходжу з партії, і абсолютно більшість засновників «Волі» пішли разом зі мною.